Друзі, квартира в Іспанії, в місті Гандія, в центрі міста, 100 метрів, 58 тисяч. Погнали дивитися. Це вітальня. Це такий балкончик, який веде, де влітку можна тут чилити. Ось такий будиночок у нас, бачите? Кирпичний, ось такий, як і напроти. Ось такий же у нас будиночок. Ось, а там гори. Бачите, зараз погодка не та, але поїхали. Це вітальня. Велика вітальня. Це вхідна зона. Тут шкафчик проситься, одразу кажу. Це спальня, перша. Перша спальня, квартира 100 метрів, 58 тисяч. Декору нема, дивиться, смотриться не так дуже. Вікна треба поміняти. Можна жити, але я б поміняв би. Далі, пішли далі. Це в нас санвузол. Хоп-хоп, санвузол з ванною. Ну, такий кафельочок ще, я скажу, що більш-менш нормальний. Далі поїхали. Це кімната 2, спальня 2. Вона невеличка і виходить в патіо. Там патіо. Це якийсь такий півкабінет. Ну, непонятно. Але можна з нього зробити ще одну спальню. Оцю стінку зараз я піду на 1,5 метра далі. А можна гардеробну велику зробити, якщо невеличка сім'я. Бо спальні не вистачає. Спальня 3. Спальня 3. Трошки еротики в кольорах. Спальня 3. Далі. Кухня. Отака є кухня в нас. Кухня теж патіо. Патіо. Це такий колодязь. І ось це такий хозблок. Хозблок, де стиралка, газ. І ось то, що я казав. Оцю гардеробну можна ще мінімум до сюди на 1,5 метри видвинути, і тут хватить місця всім. І буде такий, чи що ви там захочете, то й зробити. Гардеробну, кімнату, кабінет, все, що хочете. І так, спальня 1, спальня 2, напівспальня 3, чи кабінет, санвузол. Спальня повноцінна 3, повноцінна, і вітальня 4. 58 тисяч можна здати в оренду спокійно, десь, я думаю, за 600 євро вона піде як піддати. Тому з часом треба буде змінити оце іспанське творчество з металевих на пластикові. Можна тут, що роблять, з Польщі заказують, з Польщі доставку в Іспанію, вони в два рази дешевше, ніж тут купувати, і якість краще. Тому, друзі, думайте, тільки з'явилася ця квартира, я зразу її вам показую. Дякую.